Доступ до якісних адмінпослуг. У новому ЦНАПі у Калинівці на Вінниччині близько 60 тисяч жителів громади зможуть зареєструвати бізнес і нерухомість, отримати соціальні, земельні послуги та послуги місцевого значення. Допомогу в оснащенні центру меблями та сучасною технікою громаді надала програма «ЮЛІД» з Європою. Хочу висловити досить гарні і щирі слова подяки нашим експертам з «ЮЛІД» з Європою, які надали поштовх до розвитку, допомогли, щоб наша громада мала цей центр. Також за підтримки програми в центрі було встановлено паспортне обладнання, що дозволить отримувати паспорти громадянина України та для виїзду за кордон. Спеціалізоване програмне забезпечення для ЦНАП було надане програмою ЄГАП у співпраці з Вінницькою облдержадміністрацією. Сьогодні якраз саме громадяни оцінюють, наскільки влада стає сервісним органом, наскільки влада готова надавати послуги. І це, напевно, сьогодні ключова реформа в державі, яка здійснюється всіма гілками влади. Президентом України, Кабінетом міністрів України, Верховною Радою.